В ефірі інформаційний дайджест CSN «Постфактум». Ключові теми останніх 7 днів. Банк проти клієнтки. Черкащанці Валентині Лазаренко. Банк уже 5 років не дозволяє реструктуризувати кредит. Виплачувати гроші вона більше не може, а відсотки ростуть. Жінка зібрала всі документи та готова продати заставну квартиру. Проте надія попрощатися з боргом гасне з кожним днем. Кредит, який позбавив Валентину Михайлівну сну і спокою, взяла її донька. В Укргазбанку під заставу віддали квартиру сестри, а фінансовим поручителем стала мати. Сім'я змогла виплачувати кредит тільки 3 роки. А далі далося ознаки скрутне фінансове становище. З того часу родина намагається реструктуризувати кредит, проте процедура перетворилася на випробування для родини. Всі документи зібрали, всі довідки в січні місяці 2014 року мала бути проведена реструктуризація. Завтра ми вже йдемо 30 січня всі переоформляти договори. І ввечері 29 січня нам телефонує працівник банку кредитного відділу Шаховцов Михайло і каже, не буде нічого із-за того, що ви не зняли арешт з квартири. Але в умовах, які нам дав банк, цієї умови немає. Родина намагалася реструктуризувати борг за 2 програмами та зрештою вирішила взагалі продати квартиру. Проте і тут на них чекала невдача. Банк надавати дозвіл на продаж не поспішає, а тільки обіцяє. Повідомляє нові і нові умови та змушує родину чекати. А тим часом відсотки ростуть. Брали в кредит 37 тисяч доларів, 15 тисяч донька доларів банк вернула. І зараз уже за рішенням суду було на листопад 2012 року, було близько 44 тисяч доларів ми ще винні. А тепер уже за цей час ще нам посчитають відсотки і приблизно сказавши Шаховцов, десь 600 тисяч ми винні. Доки банківська установа зволікає, добігає кінця термін дії 4-ї оцінки квартири. Банк затягує процес реструктуризації, говорить черкащанка. Її припущення підтверджує юрист. За його словами, відповідно до документів, правових підстав зволікати немає. З тих паперів, що я вивчив, складається враження, що дійсно банк всіляко шукає приключки, аби не виконувати домовленість попередньої, яка була листом про реструктуризацію. Як пояснила клієнт, що неодноразово був покупець на квартиру, і вона була б реалізована, і в рахунок погашення боргу було б відшкодовані ці кошти. Однак чомусь кипа переписки всілякими, скажімо так, відмовками банк не бажає цього робити, в тому числі і мотивує тим, що нібито є арешт, який зняти судом ще давно. Чому відтерміновують реструктуризацію та коли її зрештою буде проведено, в Укргазбанку журналістам так і не пояснили. Не дочекалися ми і відповіді на інформаційний запит. А тим часом для родини кожен похід у банк супроводжується черговим стресом. Валентина Михайлівна щодня молиться, щоб погасити борги та нарешті почати жити спокійно. Протидія поборам. У Черкасах керівникам медичних закладів рекомендують укласти угоди з благодійними фондами. Відповідний наказ видав профільний департамент міської ради. Наше місто – друге в Україні, де запроваджують такі заходи прозорості роботи благодійних фондів. Уся інформація щодо співпраці фондів, лікарень та пацієнтів має бути публічною. За використанням коштів пильнуватимуть уповноважені громадські організації. В Ольги це вже другі пологи. За перших ліки купували разом з чоловіком за списком, який дали лікарі. Цього разу батьки вирішили перекласти турботи про медикаменти на фонд. Жінка просто не потребує більше докладати якихось зусиль для того, що закупляти якісь медикаменти особисто. Тому що лікарня, в принципі, в пологах її усім забезпечить. Незалежно від того, чи це фізіологічні пологи, чи це кесарів росту. Мені не було потреби нічого докуповувати. Ну, в принципі, я думаю, що і в будь-якому випадку жінкам не потрібно нічого докуповувати. А ви не хвилювалися, що ці кошти, можливо, підуть десь не за призначенням? Ні, тому що на руки мені якби видали квитанцію. Тобто, я так розумію, це все офіційно. Тобто, це офіційний фонд пологового будинку. Збираючи необхідне на пологи для дитини та мами, родина Варламових зі Шполи про ліки не турбувалися. Приїхали народжувати до Черкас за схвальними відгуками на одному з інет-форумів. Уклали угоду із фондом. Кажуть, не пошкодували. Сказали, що
просто платим суму, і воно з фонду буде, що ніякі ліки, нічого не треба купляти, ні перчаток, ні рукавичок, нічого, там все є. Ну, там, ми так з дружиною посвітили, що так буде зручніше, краще. У 2000 році Черкаський міський пологовий будинок розпочав співпрацю з благодійним фондом допомоги хворим та постраждалим. Звичайні пологи без ускладнень теж потребують, окрім елементарних зеленки та йоду, певних медикаментів, говорить головний лікар міського пологового будинку Володимир Зеленько. Що вже й казати про необхідність дорогих ліків при ускладненнях. Жодного разу фонд, взявши кошти у жінок на нормальні пологи або на нормальну операцію, так, і після наступлення ускладнення жодного разу не потребував якоїсь доплати чи що. Він повністю, як приклад скажу вам, навіть було так, що серед ночі фонд давав і оплачував машину, яка їздила в місто Харків і привозила за ніч медикаменти для жінки. Сьогодні на медикаменти на одну пацієнтку пологового будинку держава виділяє трохи менше 5 гривень. За ці гроші навіть елементарного не купити. Тому допомога благодійних фондів дуже доречна. Окрім угоди з такою організацією, вагітним залишають вибір. Наскільки він альтернативний – вирішувати їм. Перекласти аптечні турботи на когось чи збирати необхідні медикаменти самотужки. Надаємо допомогу як оперативно, так і по пологу, після пологового періоду. І в нас є ці всі забезпечення медикаментозне, які потрібно і під час пологу, і після пологового періоду. І ті рекомендації, які надаються жінці додому. Нова міська програма співпраці фондів і лікарень унеможливить побори у медзакладах, переконані у профільному департаменті. В угоді благодійник, надаючи допомогу, може прописати, на що вона має бути спрямована. В цій угоді може бути умовою виписана або якась одноразова підтримка, або систематична підтримка. При цьому на розсуд благодійника це може бути виписано чітко шляхом спрямування. Єдиною вимогою, яку ми виписуємо, це відсутність спрямування на матеріальне захочення і стимулювання заробітної плати працюючих в закладах охорони здоров'я. До контролю за коштами благодійників у фондах залучили громадські організації. Ті фонди, які на сьогоднішній день працюють або через які сплачуються благодійні внески, вони стали прозорими, щоб ті кошти, які беруть у нас, як у споживачів, ми бачили, куди вони йдуть, на що вони витрачаються, і таким чином забезпечити систему, яка б дозволила це зробити. І ми на сьогоднішній день провели такий аналіз, моніторинг зробили, які є фонди, скільки їх знаходиться в Черкасах, Черкаській області, для того, щоб забезпечити цю систему. Нова система співпраці, переконана Наталія Несват, є першим кроком протидії поборів у медзакладах. Бізнесмен-рятівник із Донецька, він перевіз не лише своє виробництво, але й працівників, яким допоміг винайняти квартири та влаштувати побут. Підприємець Ілля Леоненко нині намагається відновити роботу свого заводу у Черкасах. Чоловіку вдалося вивезти лише 20% необхідного обладнання із окупованої території, але він надії не втрачає. Какие-то куски металла, какие-то куски проводов, выбитые окна. Ну, то есть, в здании не было ни электроэнергии, ни воды, ничего. Да? Все пришлось подводить. Вже більше року підприємець Ілля Леоненко займається відродженням свого заводу у Черкасах. На території колишнього хімволокна за місяць мають запустити Донецьк хімреактив. Бізнесмен-переселенець рішуче налаштований відновити виробництво. Ми у государства риби не просили, нас кормити не треба, ми самі себе можемо прокормити. Нам бы немного с удочками помочь, но похоже, что мы уже и с этим сами справились. Поэтому нам не стыдно перед своей страной, мы не иждивенцы. Мы пришли с делом в Черкасы, мы пришли с деньгами, с инвестициями, с рабочими местами для себя и для черкащан. В'ячеслав Леоненко – батько Іллі та засновник підприємства. Про те, що розвитку бізнесу у Донецьку очікувати не варто, стало зрозуміло ще до псевдореферендуму. Тоді родині підприємця висунули ультиматум. Приставили охоронців з автоматами. І сказали, або працюйте тут, або не будете працювати ніде. Ну, ми свій вибір вже зробили. Раз ми хіміки-українці, ну, Черкаси – це найкраще місто для нашого будівництва.
У Черкаси вдалося перевезти не лише частину обладнання та готової продукції, але й його працівників. Разом із керівництвом із Донецька до Черкас переїхало 25 чоловік. Саме цінне в тому, що нам вдалося спасти, – це люди. Ми змогли зібрати костяк людей, саме цінне, саме важливе, вони приїхали з нами сюди з сім'ями, з дітьми, з родственниками своїми. Вот. Підприємці сьогодні знімають квартири для них. Многие бытовые вещи пришлось решать тоже, самое элементарное – посуда, постельное белье и так далее. 55-річний Юрій Палкін – один із тих, хто погодився на переїзд. Із рідного Донецька забрав і дружину, і сина. Про свій вибір не пошкодав з того часу ні разу. Не то, що працювати і жити страшно. Не знаю, як там люди взагалі живуть, це не представляють навіть. Коли вокруг, ви самі розумієте, хто – бандити, якоби ополченці. А на самом-то деле там все совсем по-другому. Поэтому там, естественно, и работать, и жить очень тяжело. Черкаси для вимушених переселенців нині як справжня оаза. До спокійного темпу мирного життя, зізнаються, звикли не одразу. Когда я приехала сюда, вы знаете, я просто легко вздохнула. Вот просто это глоток свежего воздуха. Даже чисто с моральной точки зрения. Потому как, находясь там, да, занимаясь любимым делом, но занимались вот такой ситуацией, под обстрелами, под этот самый, и сама атмосфера чисто в городе не та. На тепер у донецького бізнесмена плани масштабні – завершити реконструкцію старих приміщень і запустити першу лінію виробництва. Продукція їх заводу орієнтована на експорт, але становить інтереси і для українських виробників. Неорганические соединения, которые используются в пищевые, как в пище используются, фармакопеи используются. Вот, например, борщеговка из нашего продукта, железосерная кислота. Есть такой препарат для повышения ферроплекса, гемоглобина. Используется наше вещество. Мы выпускаем борную кислоту, которая является для атомных реакторов. Продукцією донецького підприємства зацікавилися німецькі інвестори. Ті навіть вже приїздили у Черкаси подивитись на виробництво. Нині тривають перемовини щодо проекту на 3 роки. Родина Леоненків сподівається, що їх рішучість стане прикладом і для інших бізнесменів із Сходу, які не наважуються розпочати усе спочатку. Впродовж останніх 7 днів на Черкащині тривали заходи, покликані підвищити безпеку дорожнього руху. Зокрема, в рамках загальнодержавної акції небайдужі містяни мали змогу здати кров для постраждалих у ДТП. Приймали небайдужих до чужої біди донорів на станції переливання крові в обласній лікарні, лікарні швидкої медичної допомоги та у пологовому будинку №1. Акція лишень почалася, а він серед найперших. Євгеній вп'яте здає кров. Щиро вірить, комусь вона таки стане у пригоді. Здаю для того, щоб була донорська кров, мала ли самому пригодиться, коли. Пишатися собою має повне право і Катерина. Хоча, каже, робить це просто з найкращих намірів. Добре знає статистику аварії на дорогах та про нагальні потреби потерпілих у ДТП. Ну, тому що я давно хотіла її здавати, і ось вже 2 рази здавала, і про це не пошкодувала. Ну, і так, так сказати, благає ціль. Наразі охочих здати кров на потреби постраждалих у ДТП небагато. Втім, працівники станції переливання крові певні – люди відгукнуться. Поповнити банк крові усі охочі можуть до 15 листопада. Наразі необхідні усі групи крові. Поки що менш активно, ніж минулі роки. Зараз другий день акції йде, і щоб конкретно здавали люди для цієї акції, то ще не було. Обіцяли прийти даїшники, але поки що не приходили. Тобто станція працює в штатному режимі, кров бере від своїх кадрових донорів і донорів родичів для лікування тих, що знаходяться в лікарнях міста. Всеукраїнська акція була започаткована в рамках проголошеного Генеральною асамблеєю ООН 10-ліття дії з безпеки дорожнього руху 2011-2020 років в багатьох країнах світу. Мета – привернути увагу до проблем травматизму, смертності на дорогах та поліпшення дорожньої безпеки. До слова, упродовж 10 місяців цього року в Україні сталося понад 100 тисяч ДТП, у яких майже 25 тисяч травмовано та більше 3 тисяч загинуло. Серед них чимало дітей. Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Допомогти врятувати маму – про це благають 3 дітей Світлани Кириченко із Черкас. У жінки хронічна ниркова недостатність 4-ї стадії. Їй необхідна нова нирка. Та назбирати 200 тисяч доларів на операцію багатодітна мати-одиначка самостійно не в змозі. Тому й звертається по допомогу до небайдужих.
А покажи мамі, як ти мамі цінуєш. Вивчити з молодшим сином алфавіт, приготувати старшим дітям обід чи просто прогулятись. Нині кожна хвилина, проведена із родиною, для Світлани Кириченко на вагу золота. Жінка тяжко хвора, у лікарні на діаліз вона ходить декілька разів на тиждень. З цієї процедури я більше, ніж одні сутки я не можу провести, тому що мені важко. Від того, що жидкість знаходиться в серці, в легенях, я починаю задихатися. Що з мамою щось не так, дітлахи зрозуміли близько року тому. Згадують, страшно стало, коли її з дому забрала швидка. Вона частіше їздила в лікарню. Вона стала себе хуже чувствувати, ми їй стали більше допомагати. Хронічна ниркова недостатність четвертої стадії. Такий діагноз поставили багатодітній мамі. Вона отримала другу групу інвалідності та пішла з роботи. Відтоді її дітлахи – то найперші помічники в родині. Ми допомагаємо убирати в хаті, і допомагаємо їй тим, що вона говорить, мені допомагає. Я навчився варити, їсти, убирати в хаті, доглядати за мамою. Нещодавно лікарі шокували. Молодій жінці необхідна пересадка нирки, бо ж її стан з кожним днем погіршується. На цю операцію потрібно близько 200 тисяч доларів. Таких грошей родина не має. Втім, які альтернативи для подальшого життя? Потрібна операція, тому що на гемодіалізі довго не живуть просто. З конкретною клінікою ми ще не оприділились, тому що у нас вже є декілька варіантів. Ми ще думаємо, так же само у нас ще нема конкретного донора, тому що з родичів нема, мене родственних донорів, треба шукати на стороні. Діти Світлани дуже сподіваються, що люди не залишать їх маму у біді і допоможуть назбирати необхідну суму на лікування. Нині у їхній родині одна мрія на всіх. Щоб мама одужала. Я подякую тим людям, які збирають кошти мамі на операцію. Черкаські бійці, які повернулися з зони бойових дій, взяли під опіку родини біженців. Харчі, одяг, іграшки, медикаменти роздають родинам переселенців у Черкасах та області. Чоловіки збирають гуманітарку власними силами, залучають до процесу і всеукраїнські та закордонні благодійні фонди. Це були голодні люди, які жили в підвалах. Олександр пригадує першу зустріч із мирним населенням Донбасу. Рік тому він понад місяць був в АТО у складі зведеного загону черкаської міліції, яка забезпечувала правопорядок у відвойованих містах Сходу. Побачене там спонукало чоловіка вже на Черкащині підтримувати переселенців. Ми побачили те, що стояла банка трьохлітрова з водою, кусок хліба і чуть підсолнечного масла. Ось це відлік. Людям мало того, що вони перепугані, їм просто не було що кушати. І ті продукти, які ми везли солдатам, солдати віддавали цим людям у підвалі. Черкаські бійці разом з волонтерами, які хочуть допомагати іншим, об'єднались у громадську організацію «Воїни АТО Черкащини». От світер, колготки, всі тут речі, тут практично все, що нам дали волонтери. Світлана показує, чим допомогли небайдужі їй та маленькій донечці Катеринці. Півтора роки тому під обстрілами майже без речей і грошей луганська родина тікала до Черкас. Поки мобілізований тато воює в українській армії, оберігати дівчат взялись волонтери. Дуже багато хороших людей, які хто чим допомог. І от благодаря цьому ми другий рік тут і ще поки живі і доволі таки здорові. Таких нужденних родин переселенців в області сотні, каже волонтер Олександр Коваль. Їхня громадська організація допомагає усім, хто звернеться. Для цього утворили локальні волонтерські центри у селах Червона Слобода, Леське та Лящівка. Активістам вдалося дістати декілька інвалідних візків. Візки вручили сім'ї переселенців, у яких дівчинка з ДЦП. Своїх у біді не лишають, переконаний волонтер. У активістів ще вистачає сил та засобів допомагати і захисникам країни. Ми допомагаємо і бійцям, які повернулися, їхнім сім'ям, або сім'ям, які втратили когось на війні. Тому я так думаю, що у нас поки що не закінчиться, куди і кому допомагати.
Разом і до кінця. У Черкасах проживає унікальна багатодітна родина погорілих. Голова сімейства Володимир – демобілізований військовий Збройних сил України. Він відслужив рік у зоні АТО, отримав чимало травм, через це має інвалідність. Опинившись вдома, чоловік узявся активно допомагати бойовим товаришам. У маленькій квартирі погорілі облаштували міні-волонтерський центр з виготовлення сухпайків. Разом батьки і діти продовжують підтримувати армійців. 41-річний приватний підприємець Володимир Погорілий не чекав повістки. Сам пішов до військкомату. Кілька місяців служби в АТО у складі 128-ї гірсько-піхотної бригади безслідно не минули. Нині чоловік має проблеми зі здоров'ям, але не здається. Демобілізувавшись вже дома, як волонтер, чоловік продовжує допомагати армійцям. Здебільшого харчами. Не те, що ми там армію накормимо. Я знаю, що це полезне діло. В любом случае, ребят, больше времени на отдых будет, полчаса времени, и сели 15 человек, покушали, вот, ну еще туда, бывают и сухарики. Військовий запевняє, без коханої дружини не впорався б ані вдома, ані на передовій. Він пригадує, рік тому до його бригади в АТО харчі майже не потрапляли. Відтоді маленька квартира перетворилась на цех із виготовлення сухпайків. Даю Вове утром задание, то есть начислить мне 2 таза морковки там или 3 таза буряка, там, чего мне надо, прихожу, все готовое уже. Людмила вже стала фахівцем із виготовлення напівфабрикатів. Готує для армійців сухі борщі, супи, солодкі, вітамінні каші. Але через інвалідність чоловіка пішла на роботу. Переложила некоторые обязанности по супам, борщам на мужа, потому что вышла на работу и... Продовжую допомагати хлопцям, тільки немножко вже в другому направлінні. Я в центрі допомоги учасникам АТО при райдержадміністрації допомагаю хлопцям в оформленні землі, льготи. Над сухпайками трудяться ще четверо дітей погорілих, у кожного свої обов'язки. 4-річна помічниця Даша знайшла роботу і собі. Ласом ловим борщики для солдатів. Я чищу цибульку, а в мене нема ногтиків. У мами є, а в мене нема. На кухні та на балконі майже 10 сушарок для овочів. Артем відповідає за якісну просушку продукту і за склад сухпайків. Тих, що ось це чуть-чуть... Старенькие такие, то морковка, буряк можно сушить. А вот этих вот, у них большие сеточки, у них можно сушить картошку тоже очень хорошо. Пакунки з харчами під брендом «Смаколики» від Людмили на фронті отримують регулярно. Володимир на пару із досвідченими волонтерами і сам вирішив возити передачі товаришам у зону АТО. Каже, так краще знатиме про нагальні потреби хлопців і зможе своєчасно їм допомогти. Хоча від підтримки не відмовляться і самі волонтери. Просять небайдужих закупити томатні пасти, приправи і крупи для армійських страв. А також посприяти автомобілем для доставки овочів на переробку із ближніх сіл. Уперше в Черкаській галереї народного мистецтва відкрилась виставка майстрів-спілчан. Щоб представити багатство української творчості, вони надали свої кращі роботи. Стилізований одяг, рушники, витинанки, писанки, іграшки – усе це і не тільки увійшло до експозиції. Її присвятили працівникам культури і народної творчості з нагоди їхнього професійного свята. Майстриня Ольга вже 30 років займається виготовленням керамічних іграшок і вважається своїм справжнім покликанням. Сьогодні представила осінню серію дивозвірів. Каже, кожна із іграшок індивідуальна і неповторна. Будь-яка творчість, вона десь є складною, а десь є і необхідною для майстра, тому що ми так виражаємо себе, свою сутність, своє покликання, те, для чого ми є на землі. А от Анастасія Настаченко – майстриня вишивки вже в 4-му поколінні. Вона дизайнер одягу та, крім цього, дівчина ще виготовляє м'які іграшки та прикраси. Надихнути Анастасію на творіння може будь-що, навіть погода. Показує нам найулюбленішу іграшку. Ангелочки – дуже така делікатна справа, бо того, що ангел, який оберігає себе і плекає свого оберегу, не багато часу уходить, але в цьому ангелі є травичка, яка м'ята, вона заспокоює, і дуже часто в мене їх беруть для діток.
Народна картинка, рушник, витинанка, писанка, лялька-мотанка, свищики. Понад 15 авторів представили свої кращі роботи з кожного виду народного мистецтва. З темою такого креативного привітання визначилися одразу, адже власна галерея і відкривалася задля того, аби стати місцем, де народне мистецтво відроджується та культивується. Наша виставка така, бачите, весела, життєрадісна, красива. Вона дуже гарна в кольорі, в самих техніках. Мені здається, ну, звичайно, велике мистецтво, живопис, там, інше, воно традиційно велике з собою, передачею сюжетною, там, композиційною. А народне мистецтво, воно велике своїми традиціями і тим, що передається з покоління в покоління. Життя швидкоплине, труднощі недовготривалі. Вічною залишається творчість, висловила переконання голова облради Валентина Коваленко, яка завітала на відкриття виставки. Я вітаю всією такою гарною першою посутньою виставкою в цьому залі, тому що відчувається, що вже ця галерея наповнюється духом, нашим черкаським духом, духом наших митців. Загалом відвідувачі схвально оцінили всі роботи. Деякі навіть визначилися із фаворитами виставки. Всі дуже оригінальні роботи. Дубовець, тані гарні платки, хустки, карички дуже мені подобаються, завжди дивлюся. Ну, всі достойні роботи, скажімо так. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту ЧСН «Постфактум» дивіться у неділю, 22 листопада, о цій порі. До зустрічі!